п'ятий збір Латтітоніки Монте Червіно. В п'ятому зборі у нас 4 одиниці з карманчиком, платтічко з капюшончиком. Розміри у нас тут універсальні. У цьому п'ятому зборі у нас ось така моделька йде у розмірах SM та ML. Знизу трикотаж. Куда? Спинка. Там скажи, що я засунула. Так. І ось цей варіант в кольорах є ще. В других кольорах. Так, ось цей варіант. Розмір універсальний. Теж є у білому кольорі. І надпись теж є з другим кольором. Та четверта додаткова одиниця у нас на відео тут Джастер. Це шикарна моделька теж. Святкова нарядненька. Можливі варіанти на ваш вибір. Дзвоніть, будемо додаткову одиницю вибирати разом. Всім хорошого настрою та здоров'ячка!